Перш за все, такі події дуже важливі для того, щоб поширювати інформацію. По-перше, про актуальність питання кібербезпеки, кіберзахисту будь-яких ресурсів, державних, приватних компаній, медійних компаній, інформаційних систем будь-яких. Це по-перше. По-друге, це для того, щоб мотивувати всіх фахівців і нашу спільноту наполегливо працювати в цьому напрямку, вивчати передовий досвід, використовувати це на практиці, будувати надійні системи, тому що надійність і стійкість кожної системи, навіть смартфона нашого громадянина, це є такий камінець, дуже важливий фундамент стійкості всієї нашої держави, всієї нації. Ну і по-третє, це завжди нетворкінг з фахівців, вони бачать один одного, не дивлячись на важкі часи, це дозволяє будувати цю спільноту, яка розуміє одне одного і спрацює на спільний результат. На цей час, за час війни і раніше наші команди, технічні фахівці в різних секторах, вони дійсно отримали нові свої знання і нові технічні потужності і спроможності. Скажімо так, не можу казати, що в кібербезпеці завжди буде гаразд, але я вважаю, що у нас на цей час ми знаходимося десь на рівні оцінки добре, для того, щоб показати, що більш-менш ми захищені і готові реагувати на будь-які виклики в цій сфері.